Це урочище на північно-західній околиці Києва вперше згадується у літописах 15 століття, а на початку 20-го мало навіть славу Київської Швейцарії. Утім, всесвітньо відомим Бабин Яр став через трагічні події 1941-43 років. Масові убивства людей, переважно єврейського населення, що їх чинили окупанти, зробили Бабин Яр символом Голокосту. Сьогодні урочище називають найбільшим інтернаціональним кладовищем в Україні. А цього року ми відзначили 75-ту річницю від початку розстрілів. Музыка, особенно музыка, которая будет сегодня играть, она может выразить ту трагедию, которая произошла. Будет играться произведение Шостаковича, Эрнеста Блоха. Я думаю, что именно вот эти вот два композитора, они самым лучшим образом выражают то, что происходило 75 лет назад на этой земле. Пам'ять про Бабин Яр зберігається не лише у документах і болючих спогадах очевидців. Художні твори надали історії нацистських злочинів в Україні трагічного пафосу і розголосу, зробили його справжнім символом Голокосту. Втім, Бабин Яр недарма називають найбільшим інтернаціональним кладовищем України. Дуже важливо сказати, що це трагедія не тільки єврейського народу, це національна трагедія України. І не тільки тому, що те, що стосується євреїв, стосується українців і навпаки, ще й тому, що в Бабиному Ярі, як і в інших Бабинах Ярах України, вбивали євреїв, в першу чергу, через те, що вони євреї, це були найстрашніші втрати кількісно, але в тому ж Бабиному Ярі в Києві розстріли розпочалися з радянських військовополонених, там знищували душевно хворих людей, там знищували українських патріотів, українських націоналістів, там знищували ромів, і очевидно, що Бабин Яр і Бабини Яри, в тому числі у нас в Дніпрі, значить, це є, безумовно, символом національної трагедії України і символом Голокосту. На поминальній зустрічі пролунала й особлива молитва, народжена у 20 столітті. За проханням людей, які пройшли концтабори, її склали в Ізраїлі знавці Тори на честь 6 мільйонів невинно знищених євреїв. Її прочитав голова єврейської релігійної спільноти Дніпра Олександр Фрідкіс. Альки дуже шем, веядей амрацхім. А Германім везрегем. Ольга Владимирова, Олег Ростовцев, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.